Далі повідомлення з-за кордону. Путін хоче застосовувати російські сили протиповітряної оборони на кордонах Білорусі з Євросоюзом та Україною. Президент РФ вніс до Державної Думи проєкт закону, який би це дозволив. Офіційно такий крок пояснено турботою про охорону зовнішнього кордону союзної держави, куди окрім РФ, як відомо, входить Білорусь. Протокол до угоди про його охорону був підписаний 2 листопада 2016 року, а нині Путін просить Держдуму його ратифікувати. Останнім часом, як повідомляють ЗМІ, спостерігається значна концентрація російських військ та техніки поблизу кордонів з Україною.